вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. До України повернулися 24 полонені моряки та 11 політв'язнів, зокрема й режисер Олег Сенцов. Як зустрічали українських бранців, дивіться далі. Завтра в Тернополі відбудуться заходи до 75-ї річниці депортації українців із території сучасної Польщі. Наші кореспонденти поспілкувалися з однією з депортованих – Лимкинею Парасковією Трач. У Тернополі вперше провели чемпіонат області з багатоповторного жиму. На нього приїхали 29 спортсменів з 5 областей України. До України повернулися 35 полонених українців. Їх зустріли в київському аеропорту Бориспіль. Серед звільнених Росією бранців – 24 українські моряки та 11 українських політв'язнів. Звісно, дуже раді зустріти свою родину. Вже колись бачили? Так, мати, сестру, племінницю. Щасливий, що Україна демонструє виважену, послідовну, ефективну і спадкоємну політику у сфері захисту прав своїх громадян, прав на життя, прав на свободу слова, прав на свободу і на віросповідання. Звільнених українців зустрічав і президент України Володимир Зеленський і сказав, що і він, і Володимир Путін повністю виконали домовленості на першому етапі і надалі будуть рухатися до звільнення всіх полонених, які ще залишилися в Росії. У нас відбулася телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап розблокування нашого діалогу і перший етап про припинення війни, повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені впродовж місяця. Ми повинні говорити дуже предметно, потужно, без брехні. Усі звільнені українці мають пройти медичне обстеження. Моряків везуть до військового госпіталю, решту бранців привезли до лікарні «Феофанія». Як лікуватимуть звільнених в'язнів, розповів заступник головного лікаря Київської клінічної лікарні «Феофанія» Андрій Строкань. Все, що необхідно для даного конкретного випадку, для кожного персоналізовано, і в першу чергу те, що необхідно, загальні клінічні, мінімальні обстеження. Якщо будуть виявлені якісь відхилення, людина буде потребувати допомоги, вона може бути надана або негайно, або в відстроченому терміні. Україна видала Росії 35 ув'язнених. Це кадри з московського аеропорту Внуково. Серед тих, кого видали, 10 росіян, які визнали себе військовополоненими. А також громадяни України засуджені за державну зраду, за створення терористичного угруповання і співпрацю з проросійськими збройними угрупованнями на Донбасі, окупаційною владою Криму. Зокрема, Кирило Вишинський, керівник інформагенції РІА Новості Україна, якого підозрюють у державній зраді, а також Володимир Цемах, свідок у справі про збиття малазійського Боїнга. Його з окупованого Сніжного викрали українські спецслужбовці наприкінці червня. 5 вересня апеляційний суд випустив його під особисте зобов'язання. Сьогодні президент Зеленський сказав, що Цемаха в СІЗО допитали й провели всі слідчі дії. Завтра в Тернополі біля пам'ятника жертвам депортації відбудеться молебень. Розпочнеться він об 11:30. Захід присвячений 75-м роковинам Люблінської угоди. Нагадаю, 9 вересня 1944 року етнічних українців-лемків примусово депортували із земель компактного проживання у Польщі на території тодішньої радянської України, розповів голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Там зійдуться наші краяни. І не тільки мешканці міста, області, і значить, ми разом помолимося за жертвам депортації, яких дуже багато загинуло під час депортації.
Також завтра в Українському домі «Перемога» о 13-й годині відбудеться презентація 32-хвилинного фільму «Орнаменти долі». Його зйомки розпочали 2 роки тому на тернопільській відеостудії «Дністер». Продюсер стрічки – Степан Градовий. За словами авторки сценарію та режисерки фільму Олени Мудрої, в основі орнаментів долі – спогади лемків та архівні матеріали. Фактично зробили театралізовану таку постановку, як відбувалося переселення, вже заселення лемків тут на Тернопільщину. Матеріал був дуже цікавий, зняли дуже багато всього, і цей матеріал використали, коли з'явилась можливість оформити фільм «Спогад», після експедиції «Спогад», якраз ці матеріали в цей фільм увійшли. І плюс самі спогади лемків, звичайно, що неможливо слухати без сліз, і це потрібно фіксувати, тому що це є все свідчення того, що відбулося 75 років назад. Фактично це був такий злочин проти цілого етнічного українського народу. У Тернопільській області на сьогодні проживає близько 200 тисяч лемків, повідомив голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Сьогодні наша кореспондентка Світлана Шумна поспілкувалася з однією з них – лемкинею Парасковією Трач. Жінці було півроку, коли її з сім'єю депортували з Польщі – села Мисцова Кроснянського повіту на схід України. На Тернопілля родина Парасковії переїхала в 1946 році. З тернополянкою Парасковією Трач наша знімальна група зустрілася в Лемківській церкві. Сюди жінка приходить щомісяця в першу суботу на поминальну літургію за земляками-лемками. Молимось Богу і за ті душі, які залишилися на Лемківщині, в Націні, коротше, за всіх українців, які залишилися там, в могилах, або і не в могилах, бо всякі були переїзди, і десь по обочинах доріг похоронені. Жінка згадує, відколи в 2013-му заклали камінь під храм Вознесіння Господнього, що на вулиці Львівській у Тернополі, вона разом з сином і внуком допомагала на будівництві. Архітектура цієї церкви – це ідентична з тою, які на Лемківщині. Три – банна і дерев'яна, і брами – одна і друга. Це лелеки, бузьки, які кличуть нас там на Лемківщину. Для Парасковії лемкині є ще одна місцина в Тернополі, куди зазвичай приходить з квітами. Приводить туди своїх гостей, туристів, молодь. Це сквер на вулиці Січових Стрільців. Я вам покажу, де на цьому пам'ятнику є я. Я так гонорово кажу, що я тут є. І привожу їх сюди. Ось, будь ласка, це віз. На возі мамця сидить з маленькою дитиною. І я всім кажу, то є я. Біля пам'ятника жертвам депортації з Лемківщини, Холмщини, Націння жінка оповідає свою історію. В січні 45-го її з батьками і старшою сестрою вивезли з рідного села Мисцова. Це центральна частина Польщі поблизу Дуклі. Ми переїздили з сім'єю, мама, тато, сестра, 22 роки їй на той час було, а мені всього піврочку. І дуже тяжко було переїжджати, був холодно, а не було ніякої можливості, нічого. Вона казала, що була одна подушечка у неї, і в ній я. І каже, сніг падає, я тобі затягую цю подушечку на личко, а тобі на ножки сніг падає. Потім я затягую ту подушечку на ножки, а тобі знову на личко падає сніг. Коротше, то було страшно. Страшно те все зараз навіть слухати. Може, дитиною я так не думала, що то щось страшне, а коли я вже мама, бабця, я собі представляю, яка то була тяжка материнська доля, і материнська, і батьківська, і всіх доля переселенців. На Дніпропетровщині, в селі П'ятихатки, родина перебувала близько року. Не прижилися лемки в степах. Повернулися ближче до своїх гір, каже Парасковія. Оселилися в Тернопільському районі, в селі Жуків, нині Соборне. Ми приїхали в Жуків, осіли на місце, в хатинку таку не вельми добру і не вельми хорошу. Це була хата поляків, яких переселили в Польщу. До Тернополя Парасковія переїхала після закінчення Львівського університету, факультету журналістики. Понад 30 років працювала в газеті «Текстильник». Вона була біля витоків товариства «Лемківщина» на початку 90-х. Далі із земляками відкривала пам'ятник жертвам депортації. Щороку бере участь у фестивалі «Лемківська ватра».
Польська сторона проводить лемківські ватри у Ждині, їздимо туди, наше товариство їздить, їздимо автобусами. Я пам'ятаю, як в 72-му році ми 12 автобусів їздили, а ще робили так, що покущово брали ці місцини і їздили, ну, кущі по селах, ходили, і відвідували села, відвідували могили. Тяжко про це згадувати, того, що кожен старався на цвинтарі відвідати своїх родичів і взяти хоча б з тої місцинки грудочку землі, привезти і на могилу своїх родичів посипати. Прасковія Трач виховала сина і доньку. Має двох онуків. Коли діти були малі, згадує, співала їм лемківські колискові. Як дочка моя Оксаночка була маленька, цікавилася, дуже цікавилася лемківськими танцями, лемківською співанкою. І я старалася її вчити, і вірші, і цей, особливо свій, знаєте, я і свій читала, та й всім дітям. Ємся гродила в тім краю, де гірські потічки по воді черчат, нуртуют. Ємся гродила в тім краю, де зелені ялички за нами до гнезки банують. Тот край селемківщину називат, і віння домів фурт зазиват. Майже півстоліття минуло, як пішли з життя її батьки. Вже нема і рідної сестри. Залишаються світлини, спогади, сквер із символічним лемківським деревом, возом і лелекою. Та лемківська родина земляків, яка налічує на Тернопілі понад 200 тисяч. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі відбувся перший чемпіонат області з багатоповторного жиму. Змагання провели у спортивному клубі на вулиці Тролейбусній. 29 учасників з Києва, Волині, Львівщини, Вінниччини, Рівненщини та Тернопільщини змагалися в 9 силових категоріях. Жінки піднімали штанги вагою 25, 43, 45 та 55 кілограмів. Чоловіки – 55, 75, 100, 125 та 150 кілограмів. Більше про це у сюжеті. Стартували змагання о 9-й годині. Спортсмени протягом 5 хвилин піднімають штангу вгору. Результат фіксує суддя національної категорії, офіційний представник Федерації багатоповторного жиму України Юрій Химич. Дуже багато новачків допускаються різноманітні правила, за те, що вони не знають і не читають правила. Для того ми кожен раз пояснюємо, садимо судді нижче рангу як майстер спорту і кандидатом у майстери спорту на суддівство, щоб при помилці, вони їх при допущенні знімали помилки, але при цьому пояснювали їхню помилку. Тернопільщину представляють 10 учасників, серед них Олександр Башта. За 5 хвилин він підняв 50 разів штангу вагою 55 кілограм. Підтримуємо. Башта Олександр, місто Тернопіль, вам для мене це перемога над собою, не більше, не менше. 50 я ніколи не жав, сьогодні пожав. Тому я переміг сьогодні себе. Майстер спорту міжнародного класу Андрій Книжк віджав штангу вагою 75 кілограм 58 разів. Мені раз не засчитали, трошки придушила штангу, кажуть спортсмени, трошки не розрахував сили свої. Найважче розрахувати свої сили на всю дистанцію, на 5 хвилин. Тобто є спортсмени, вони сильні, але вони можуть, наприклад, хвилину жати. А є спортсмени, які використовують свою силову витривалість, і от вони можуть працювати 5 хвилин. Оце саме тяжко. Анатолій Дружук вперше на змаганнях і став переможцем. Він підняв штангу вагою 55 кілограм 67 разів. Я до цього готувався. Найважче, напевно, був сам старт. Через те, що це є певні моральні переживання. А взагалі, якщо займатися постійно, регулярно, то і, звичайно, буде певний результат. Тривали змагання до 17-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.